16 червня добіг кінця перший етап робіт зі спасіння молочного лиману. Нарешті, завдяки розчищенню з'єднувальної промоїни між морем та лиманом, до водоймища почала надходити морська вода. Нагадаємо, що роботи зі спасіння молочного лиману проходять під патронатом народного депутата України Євгена Балицького, який разом із ініціативною групою виділив кошти на розчистку промоїни. Наразі основні роботи виконано та попереду ще низка заходів по недопущенню подальшого замулення з'єднувального каналу між морем та лиманом. Вот с правой стороны от меня можно видеть 50-метровый бунт, который будет установлен, современная конструкция, которая защитит промоину от набивания песка, от перекладывания песка с левой стороны моря, когда идут восточные ветра. Затем мы установим такую же точно с правой стороны и закроем полностью промоину от попадания в нее песка. А осенью мы на него накроем бетонное покрытие, для того, щоб захистити його від льда, від патових льдів, які можуть його повредити. Євген Балицький розповів, що в подальшому на промоїні будуть працювати земснаряди, які постійно розчищатимуть її від піску. Після заповнення лиману водою нардеп планує реалізувати другий етап з відновлення водойми. Друга фаза заключається в тому, що ми строїмо УЗВ, так називаємо, в якому будемо розводити малька, камбалу глоса и осетрину для того, чтобы выпускать ее в лиман. Проект уже готов. Ну, надеемся, что это будет в ближайшее время. Первые несколько тысяч малька мы планируем в этом году запустить. Подивитися на відкриття промоїни приїхало чимало людей. Всі вони в один голос заявили, що пересихання лиману створило багато проблем у різних сферах життєдіяльності. Мы хотим возродить молочный лиман, который был нерестилищем для многих сортов рыб, был местом отдыха многих детей, многих поколений, которые очень множество пионерских лагерей в Алтагире, и взрослых, и детей. И это очень здорово. Сегодня практически наши прибережные села видят воду вдалеке, а не у своих берегов. И, естественно, это решить соціальну проблему в плані відпочинку, в плані оздоровлення і в плані, можна сказати так, бытових проблем на рівні рибалки нашого населення. Тому що практично ми знаємо, що всі прибережні села, вони завжди займалися таким, будемо говорити, мелким промислом і благодаря чому обезпечили себе і свої сім'ї рибою на территории района. Не секрет, что из 21 детского оздоровительного учреждения в прошлом году работало только 7. Полная загрузка лагерей могла составить бы 14 тысяч детей в сезон, а в прошлом году оздоровили это 3,5 тысячи. И в этом году открылись только те лагеря, где есть бассейны. Присутні керівники районів, на території яких розташований молочний лиман, зазначають, що відкриття промоїни – це історична подія. Я надеюсь, что сегодняшний день возродит этот бассейн молочного лимана, который, ну, не знаю, уникальное у него значение и для рыб, и для птиц, и для людей, и для природы в целом. Поэтому я думаю, что событие сегодня на самом деле историческое. Это очень грандиозное событие, которое, я думаю, войдет в историю, и мы долго еще будем вспоминать этот момент, когда все-таки это все произошло. Начальник дитячого оздоровчого закладу «Лісова пісня» Алла Демченко зазначає, що такий вчинок нардепа викликає повагу з боку всіх, хто розуміє важливість відновлення лиману. Мы знали, что эта работа ведется и что, ну, люди не имеют намерений останавливаться. А сейчас просто гордость и огромное уважение за, знаете, за то, что слова и поступки людей. И очень приятно, что это народный депутат в том числе не расходится с делом, потому что доверие народа, я думаю, вот именно благодаря вот таким действиям оно будет только укрепляться. Ініціатори розчистки промоїни сподіваються, що завдяки з'єднувальному каналу в лиман буде надходити близько 1 мільйона кубів води на добу. І поступово водойма відновиться, а разом з нею почнеться друге життя
унікальної флори та фауни Молочного лиману. Сімнадцятого червня відбулося засідання районного штабу по роботі з вимушеними переселенцями, які прибувають з Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, Донецької та Луганської областей. На ньому керівник штабу Олександр Баша повідомив, що зараз в районі знаходиться 3 сім'ї, які приїхали з територій, де ведуться бойові дії. Прибыли семьи, они прибыли семьи самостоятельно к своим родственникам на территорию Новобогдановского, Константиновского, Новгородковского сельского совета. И на территории Новониколаевского сельского совета, она уже год назад прибыла семья с Изюма, она там проживает в селе Новониколаевка. Масових переселень поки немає. Незважаючи на це, на Мелітопольщині активно готуються до надання допомоги переселенцям. Люди готові наші самостійно прийняти там зелені садиби, руководителі сільгосппідприємств, де в них є місця для розміщення, оздоровчий табір «Чайка» готов прийняти дітей. Наші підприємці, в яких є гостинічні комплекси, теж готові прийняти цих вимушених переселенців. Ну, якщо це будуть старики, або люди преклонного віку, відроблена схема, що ми будемо їх направляти, або будемо направляти в центральну районну лікарню і, відповідно, розміщати в терапевтичних відділеннях, які знаходяться в Константиновці, в Терпені, або якщо по місту буде виникати питання в наших на койках лікарських амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Важливим питанням залишається одяг та харчування для біженців. Запаси продуктів нині збирають у територіальному центрі соціального обслуговування. В терцентрі, який знаходиться на Карла Маркса 10, створен фонд продуктовий. Ну, от я сказав, що 9 чоловік приїхало в сім'ю. Ну, хорошо, вони отримують, ми зараз вияснили, що пенсії по карточкам отримали, пособия вони по карточкам отримали, якісь гроші у них є. Ну, пройде місяць-два, будь-який хазяїн дополнительних, так простим нашим слов'янським язиком говорять, 10 ртов прокормити, дуже трудно буде. Тому включатися буде фонд гуманітарної допомоги, який у нас створений при терцентрі. І ми звертатися будемо до всім руководителям, підприємцям по збору продуктів. Голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мурдик розповів, що керівники сільгосппідприємств та інші приватні підприємці готові зібрати гроші для надання допомоги вимушеним переселенцям. Кошти будуть перераховані до спеціального благодійного фонду. Також він ще раз попросив сільських голів визначити приміщення, де можна було б розмістити переселенців. Подумайте, переговорите со своими жителями, проинформируйте. Я думаю, у нас люди все-таки не безразличны к человеческому горю и готовы всегда подставить плечо и помочь, если в этом будет необходимо. Начальник районного управління соціального захисту населення Юрій Масленіков повідомив, що в даний момент розробляється алгоритм нарахування соціальних виплат людям, які прибули з проблемних територій. Громадяни, які хочуть взяти участь у зборі одягу та продуктів харчування, можуть звертатися в районне управління соціального захисту населення або територіальний центр за адресою: місто Мелітополь, вулиця Карла Маркса, 10. Люди, які переїхали з Автономної Республіки Крим і Донецької та Луганської областей в Мелітопольський район, можуть також звернутися за допомогою за цією адресою. Додаткову інформацію можна отримати за телефонами 6 77 55 42 30 06. 15 червня в Україні відзначали День працівників медичної сфери. Святковий день в районі вітали представників цієї професії. Першим до медичних працівників звернувся голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мурдик, який наголосив на важливості праці людей у білих халатах та висловив їм щиру вдячність. Я благодарен вам за ваш труд, за те, що ви несете, даєте людям надію, за те, що ви несете людям добро. Я поздравляю вас з праздником. А вам теж желаю здоров'я, благополуччя, добра і міра. До привітань також приєднався голова Мелітопольської районної ради Юрій Єсипенко.
Я хочу от себя лично поздравить вас с праздником медицинского работника, пожелать вам успехов, пожелать вам удачи, всего-всего хорошего, и чтобы у вас было меньше больных и больше зарплаты. С праздником! Святковий день багато теплих слів лунало на адресу всіх працівників медичної галузі – від лікаря до санітарки. Бо саме від їхньої професійності та оперативної роботи залежить не тільки здоров'я, а й життя пацієнтів. Заступник голови районної ради Володимир Білов підкреслив, що медичні працівники району були і залишаються гідними представниками професії. І радно пояснюється, що городські жителі міста Мелітополя постійно звертаються до нашого ЦРБ, тому що якість обслуговування ЦРБ в наших ФАПах, ФП намного вище, і найголовніше – чоловічності більше, ніж в городській больниці. От за це огромне спасибо від всіх жителів, що ви завжди внимательні, що ви завжди сочувствуєте, сопереживаєте і йдете во всьому навстрічі. Із вітальними словами до колег звернувся головний лікар Мелітопольської центральної районної лікарні Сергій Селевич. Він зазначив, що колектив ЦРЛ має всі складові для успішної роботи. Найголовніше, звісно, це спокійствие в колективі. Тоді буде слажена робота, розумієте, коли є єдиномислівники, коли працює в системі здравоохранення, розумієте, чуткі люди – і абсолютно неравнодушне. Коли є мир, злагода та добробут. І все це присуще абсолютно вірно нам. Під час урочистостей працівники медичної сфери району отримали нагороди від райдержадміністрації, райради та керівництва Центральної районної лікарні. Грамотою Міністерства охорони здоров'я була нагороджена завідуюча фельдшерським пунктом у селі Нове Зінаїда Лютікова. Справжнім подарунком для всіх став святковий концерт, який підготували солісти та творчі колективи району.